не дозволити забудовнику знищити сосновий парк на вулиці Жмаченка. Саме з такою вимогою зібралися жителі північно-броварського масиву біля господарського суду. Вони стверджують, скандальний забудовник, прикриваючись церквою та проблемами дітей з особливими потребами, намагається забудувати парк 25 поверхівками. Чому за конфліктну забудову заступаються прихожани тамтешньої церкви та як триває боротьба за сосновий парк – подробиці далі. Мы считаем, что наша гражданская позиция – сохранить парк. И мы против свавілля забудовників. Я люблю просто гулять, дышать свіжим воздухом. Да, і я хочу сохранить на поддержку, щоб там був парк. Близько сотні людей зібралися на акцію протесту біля господарського суду міста Києва. Жителі північно-броварського масиву вимагають залишити киянам парк на вулиці Жмаченка та не дозволити скандальному екс-регіоналові забудувати територію багатоповерхівками. Жителі прилеглих до парку Жмаченка будинків розповідають, що близько 15 років тому Київміськрада надала недобудову в оренду Київській помісній церкві «Християнська надія». Усі жили мирно, дехто з жителів навіть віддавав прихожанам дитячі іграшки і речі. А церква, щоб заробити хоч якісь гроші, здавала частину своєї території для складів та парковки. Останні три роки, наскільки я пам'ятаю, возникла активність нездорова вокруг цього міста, і почали, спочатку працювали. Съемку делали, потом бурили, потом начали по чуть-чуть подваливать деревья. Все было добре, пока десь больше, ніж 3 роки тому, вони не закрили парковку, і не сказали, що збираються тут будувати, якось так, нібито будувати багатоповерхівки. Люди почали цікавитися, як таке може бути, і дізналися, що церква домовилася з забудовником, який обіцяв їм добудувати церкву. Компанія «Інтергалбуд» не тільки пообіцяла прихожанам добудувати церкву, та ще нібито навколо неї побудувати містечко добра – величезний комплекс для хворих дітей. Проте дозвіл на будівництво, що знаходиться у відкритому доступі, свідчить про інше. У дозволі вказано – тип об'єкту – дома багатоквартирні масової забудови. І лише одна черга будівництва – 46 тисяч квадратних метрів. Це приблизно 750 квартир. Дивіться, оця споруда існує. Ось, так? Це церква. Це церква, так. Це бувший спортивний комплекс, який вони викупили, про що йшла мова. Оце ось, починає, оце. І оце все плани забудовника побудувати тут так назване містечко добра, а на самом ділі це просто житлові будинки, 25 поверхів. Ну яке це може бути містечко добра? Оскільки статус землі був не для забудови, небайдужі кияни почали звертатися до відповідних інстанцій. У 2020 році ділянка з соснами відповідно до рішення КМДА набула статусу парку, де будівельні роботи були заборонені. Проте і забудовники, і прихожани не погодилися з цим і почали оскаржувати постанову. Одні – тому що хочуть якомога швидше звести там житловий комплекс, а інші – тому що бояться, що у них відберуть церкву. Чому нападають? Чому рушать? Там, где нам весело, там, где хорошо. Все мои детки ходят на различные клубы «Жмаченко 20». Посещают клуб по танцам, клуб английского языка, клуб живописи, клуб воскресной школы, логопед занимается с детьми. Они получают максимально. Проте місцеві пояснюють, що на церкву ніхто не зазіхає. Будівля – їх власність, а в КМДА вже почали поділ ділянки на парк та землю для експлуатації будівлі. А забудовник просто маніпулює прихожанами та прикривається церквою і містечком добра. Ми вважаємо, що якщо церква обмане своїх прихожан, вони потім скажуть, що держава винна, Кличко винний, що хтось винний в тому, що їх підманули, що вони думали, що це буде містечко добра, а це комерційна будівля, яка доволі багатоповерхова. Проте прихожани відмовляються у це вірити і вимагали у господарського суду скасувати рішення КМДА, відібрати у ділянки на вулиці Жмаченка статус парку і повірити обіцянкам забудовника. Я про офіційні документи ці не знаю, суд буде рішати про документи. Я думаю, церква нічим не прикривається, церква все робить завжди правильно. І сьогодні суд рішить. І суд таки вирішив задовольнити позов церкви Християнської надії про скасування рішення Київради щодо створення парку. Проте мешканці прилеглих до парку будинків переконують, що не дозволять знищити 4 гектари лісу та алею пам'яті Олександра Звінника. Та збираються оскаржувати рішення до апеляційної інстанції.
Юлія Рибчинська, Антон Кривобок. Новини «Правда» тут.